Убивство відчима та замах на позбавлення життя своєї бабусі на Закарпатті затримали підозрюваного у страшному злочині. Вчора, 15 лютого, близько 10 години ранку, до поліції звернулася мешканка села Ділок Мукачівського району. Жінка повідомила, що виявила в будинку своїх сусідів травмованих господарів і одразу викликала медиків. Поліцейські, які прибули на виклик, у одній з кімнат будинку виявили 57-річного чоловіка без ознак життя, на тілі якого були численні ножові поранення. Іншу 88-річну мешканку цього ж будинку негайно госпіталізували до реанімаційного відділення. Зараз, за словами медиків, її стан ближче до задовільного. Її перевели до хірургічного відділення. На місце події негайно прибули працівники групи швидкого реагування та співробітники слідчо-оперативної групи Мукачівського районного відділу поліції. У одній з кімнат поліцейські виявили 57-річного чоловіка без ознак життя, на тілі якого були множинні ножові поранення. Поліцейські встановили, що тілесні ушкодження потерпілим наніс під час конфлікту їх 37-річний родич. Правоохоронці затримали його на місці злочину. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Іншу 88-річну мешканку цього ж будинку одразу госпіталізували до лікарні. За вказаним фактом у поліції відкрито кримінальне провадження. Йдеться про умисне вбивство та замах на умисне вбивство. Наразі поліцейські встановлюють мотиви вчинення злочину. Зловмиснику вже повідомили про підозру. Та вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.